Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та тема нашого уроку – літні розваги. Коли літо у розпалі, і можна робити стільки цікавих і веселих речей. Їсти морозиво доскочу, купатися у річці до зморщеної шкіри, гасати на велосипеді цілий день, гуляти з друзями зранку до вечора. Літо – пора веселощів і безтурботності, але ми маємо бути уважними, оскільки в місцях відпочинку можуть таїтися всякого роду небезпеки. Тому ознайомлення з правилами безпеки влітку є надзвичайно важливим. Під час літніх канікул ви багато подорожуєте, відпочиваєте, буваєте в різних місцях. І, відповідно, потрапляєте в різні життєві ситуації. Гуляти і гратися можна лише у призначених для цього місцях. Для цього є умови на подвір'ях, на спортивних майданчиках, спеціальних гірках. Це безпечні місця для дитячих розваг. Потрібно лише бути розважливими, дотримуватися особистої безпеки та культури поведінки. Важливо пам'ятати такі поради. Не можна влаштовувати ігри на вулицях і дорогах, бешкетувати на проїжджих частинах. Це заважає руху автомобілів та пішоходів і є небезпечним для здоров'я і життя. Не можна виїжджати на дорогу на самокатах та роликах. Це заборонено. Лазити по деревах небезпечно. Можна поранитися, пошкодити очі, впасти і травмувати важливі органи тіла. Не гратися далеко від дому, гратися так, щоб мама знала, де ви знаходитеся. Не гуляти з настанням темряви. Дітям не можна перебувати на вулиці, коли темнішає. Це небезпечно. Потрібно бути обачними під час зустрічі та знайомства з незнайомими людьми на вулиці. На вулиці можна зустріти іноді небезпечних людей, які з першого погляду можуть здаватися хорошими. Улітку сонце, вода та повітря загартовують твій організм. Проте сонячні промені можуть завдавати і шкоду твоєму здоров'ю. Перше, про що ми поговоримо, це сонячний удар. Якщо у вас заболіла голова, почервоніло обличчя, ви відчуваєте слабкість і нудоту – це всі ознаки сонячного удару. Давайте розглянемо, що ж треба робити для того, щоб уникнути сонячного удару. А нам потрібно лише носити головний убір, пити багато води та не знаходитися дуже довго під прямими сонячними проміннями. Запам'ятайте, перша допомога, якщо ви бачите, що вашого товариша сонячний удар, перше, що потрібно зробити, це забрати людину в прохолодне тінисте місце, тобто там, де тінь, або у приміщення. Якщо трапилось так, що поруч ніде немає тіністого місця, варто використовувати парасольку, щоб уникнути прямих сонячних променів на потерпілого. Необхідно забезпечити доступ свіжого повітря, дати попити прохолодної води та робити компреси на шию, голову. Все це необхідно для зменшення температури тіла людини. Запам'ятайте, будь ласка, це важлива інформація. Наступною підступною частиною, яку готувало наше сонечко, є сонячні опіки.
Якщо у вас почервоніла шкіра, яка болить, якщо до неї доторкнутися, це ознаки сонячних опіків. Щоб уникати сонячних опіків, не засмагайте з 11 до 16 години. І тоді все буде добре. Згадаємо, як же треба засмагати? Абсолютно правильно, засмагати потрібно безпечно, не знаходячись під прямим сонячним промінням з 11 години до 16 години. Якщо сонце агресивне, можна скористатися сонцезахисним кремом. Давайте подумаємо, що треба обов'язково вдягати на голову влітку. Мої розумнички, правильно, головний убір. Він має бути світлого кольору. Як же сонце може завдати шкоди людині? Згадайте, будь ласка. Правильно, сонце може завдати шкоди, коли в людини буде сонячний удар або коли буде сонний опік. Які є прояви того, що ваш сонячний удар? Молодці, якщо від довгого перебування на сонці ви відчули, що у вас болить голова, вас нудить, голова крутиться, маєте слабкість та нудоту, це означає, що у вас, скоріше за все, сонячний удар. А що ж таке сонячний опік? Як його відрізнити від інших проявів будь-яких? Правильно, якщо почервоніла шкіра і вона болить, якщо до неї доторкнутися, то це означає, що у вас сонячний опік. Треба терміново покидати місце, де є прямі сонячні промені. Отже, щоб розваги влітку були корисними для вашого здоров'я, дотримуйтеся правил безпечної поведінки та відпочивайте з користю.